Нас дивили світло, і вже буде спокійно і добре. Нам треба миру і любові, миру і любові, спокою і добра. Я бачив дивний сон. Немов передо мною. Безмірна та пуста. І дика вощина. Я прикований ланцем залізом. Стаю. Під височеною гранітною скалою. А далі тисячі таких. Таких самих. Як я! So, зустрінемось на Майдані.